Цікаво, Гава. Романе, якщо на навчаннях Сібрі з кораблі НАТО спробують пройти шляхом англійців, навіжені росіяни зважаться на обстріл? Адже хороший понт дороже денег, пише цікава Гава. Слухайте, я думаю, що в даному випадку ніхто до війни не ситуацію доводити не буде. В радянські часи, коли були схожі ситуації, вони не атакували один одного, тобто не застосовували вогнепальну зброю, тобто не стріляли з гармат, а зараз ракет просто безліч. Вони використовували таку історію, яка зветься як навал. Тобто корабель фактично просто таранить корабель, який зайшов в твої води, і виштовхує з їх. Іноді від цього там щось відривається, трошечки щось ламається, але кораблям, військовим, як то кажуть, вони собі можуть це дозволити. Тому те, що зараз градус напруги в Чорному морі зросте, тому що от сьогодні я читав в новинах, що ще один дестроєр американський «Рос» зайшов в Чорне море, якраз на ці навчання, та, тобто там є і «Дефендер», ще корабель Нідерландів підійде. Буде непогана кампанія. І виходжу з того, що вони там поштовхаються, можливо, будуть такі ситуації, але до війни не дійде. Тому що, знову ж таки, це не атакувати українські, фактично, незброєні, якщо порівнювати зброю, фактично не озброєні катери і буксир, коли вони взяли в полон українських моряків. Ця історія сумна. Ось. І коли от багато людей, яких я поважаю, які пишуть, що от бачите, от англійці собі дозволили те, що не дозволяє собі Україна. І це було якби як докер Зеленському. Але питання тут не в прізвищі президента. Ні. А в військовому потенціалі держава Україна. Ось у Великої Британії, яка є членом НАТО, і напад на корабель держави на НАТО, це напад на всю, на весь альянс. Так ось у держави Велика Британія, у них таких дестроєрів, якщо я не помиляюсь, 6. І авіаносиці у них є. У них багато чого є. У них ядерна зброя є. Тепер порівнюємо, да? Почати бомбити цей корабель, який взагалі призначений для того, щоб захищати авіаносець. Тобто в нього безліч систем ПВО. Це одна справа. Там же англійці, вони їм теж не дуже було приємно. Ніхто ж не хоче воювати по-справжньому. Вони там всі маски, які не горять, там повдягали, все-все-все. Ну, якщо б по ним почали палити, як ви думаєте, що б вони робили? Вони б теж захищались би, як могли. І казали, Джонсон, Борис, тут щось не те відбувається. Тепер ставимо питання по-іншому. А що може зробити Україна? У нас який флот? Москітний. Правильно? Чим він озброєний? Він навіть ракетами не озброєний. От і все. Тому перед тим, як говорити, що а давайте ми зробимо як англійці, давайте хоча б побудуємо таку кількість дестроєрів, як англійці. Ладно. Без авіаносця в цьому році. Далі подивимося. От така фігня, малята, сталася в лісі, тому зрозуміло, що росіяни, вони ж всіляко демонструють, що вони за Крим готові воювати. Мені здається, що це не є таємницею. В даному випадку, дякую Королівському флоту, який продемонстрував фактично спільну позицію НАТО, яка полягає в наступному. Ми не визнаємо окупацію української території і, як результат, територіальні води, як вони там це називають.
Росіяни зразу почали піщати, казати, що ви порушили морську конвенцію 1982 року, морську конвенцію ООН. А я тоді сказав, друзі, що ООН, заходьте на сайт Організації Об'єднаних Націй, в розділ карти, і ви все побачите. Побачите, що Крим – це Україна. Власне, все. Додати тут нема чого. Приємно, що навчання відбуваються. Росіяни, між іншим, от я тут бачив такий реліз Міністерства оборони, де вони сказали, що вони привозять військове обладнання і залишать його Україні. І потім з цього обладнання, можливо, вб'ють когось з росіян на окупованому Донбасі. Ну, дивно, да? Не лазьте по українській території, і все у вас буде гаразд. Дмитро Голобородько. Где-то я ту фамілію вже слышал, пише. Романе, доброго вечора. Як вам те, що Зеленський підтвердив те, що він малорос, який дав витерти ноги росіянцю або українців, впустивши в Україну окупанта Басту і забезпечивши йому охорону? Слухайте, я не знаю, в яких вони стосунках особистих, але мені здається, що ця історія, вона дуже-дуже неприємна, вона огидна, і краще так не робити. Я поясню, чому. У нас є українське законодавство. Зеленський казав, що у нас буде один закон для всіх. Люди, які засвітилися в окупованому Криму, вони позбавляються в'їзду на територію вільної української держави. Мені здається, що це справедливо. От нещодавно Філя пролетів мимо України, тому що він вихваляв окупацію українського Крима, анексію, казав, що це його улюблений регіон, і зрозуміло, що йому закрили в'їзд. Ну, так має бути. У нас, ще раз, це не питання, чи подобається вам Філіп Кіркоров. Мені ці пісні, які чогось дуже часто схожі на пісні західних виконавців, я до них байдуже ставлюся. Але питання в іншому. Порушив закон, до побачення. Чому для Басти зробили виключення? Ну, це, знаєте, питання до Зеленського. Тому що реакція суспільства була. Я розумію, що є у нас люди, яким подобається виконавець, і вони думають, дай-ка різниця, піду я на нього послухаю. Але ж, слухайте, Володимиру Олександровичу, це питання не тільки ваших особистих якихось там домовленостей чи дружніх стосунків. Це створює в Україні штучну напругу. Тим самим ви пустили Басту і посварили між собою українців. Мені здається, що так робити не треба. А в частині те, що йому забезпечили охорону, ну, а як по-іншому? Якщо в таких умовах ви даєте згоду на виїзд людині, як приїзд якої не подобається багатьом, її треба охороняти, а як інше? В принципі, в даному випадку, як на мене, це краще, ніж з ним щось би сталося. Але питання тут, як це не дивно, не до Басти, а в даному випадку. Ну, погодьтеся. Я не знаю, що... Я не чув, щоб він сказав, що Крим – це Україна. Його позиція зрозуміла. Хтось вирішив це винести за дужки. Ну, блін, так Кримська платформа не будується, друзі мої. Тому ще раз, є законодавство. У нас же, слухайте, якщо комусь це не подобається, законодавство, мені здається, воно справедливе. У нас є більшість у Зеленського. Якщо ти вважаєш, що це рудимент Порошенка, тих, хто хотів війни, вносьте відповідне законодавство, змінюйте його. І, будь ласка, всі Кіркорови, всі ці собачі роти будуть співати. І закінчиться, да, це просто вибухом в Україні, тому що рано чи пізно це переросте в конфлікти, ну і так далі. А якщо у нас закон такий, що ті, хто засвітився в Криму, їм не місце в Україні, вільній, то давайте його виконувати, все дуже просто. Так.